Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Сьогодні особливий вечір. Знаєте, зразу скажу, що такої програми у мене ще не було, тому що це буде такий вечір пам'яті, вечір спогадів про дуже важливу людину для нашого міста і для України. Це я зараз кажу про народного художника України, почесного громадянина міста Хмельницького Миколи Мазура. Сьогодні якраз виповнюється 2 роки і 1 день, як він пішов в життя, причому пішов у такому, як для чоловіка, взагалі розквіті, в 68 років. І сьогодні ми будемо згадувати і про нього, і про його якісь мрії, і про той спадок, який він залишив, як митець. І я дуже дякую його дочці Оксані Мазур, яка погодилася сьогодні прийти під абажур і разом з вами, разом з нами згадати про свого батька. Але я вам скажу більше, залишайтеся з нами, тому що, можливо, сьогодні ви почуєте, побачите унікальне інтерв'ю, яке було 21 рік тому. Це була програма «Понеділок, день як день», і мені довелося з ним спілкуватися. І дуже рада, тому я також сьогодні дещо буду згадувати. Залишайтеся під абажуром, а я вам представляю свою гостю. Це Оксана Мазур, дочка Миколи Мазура, художник, мистецтвознавець. Добрий вечір. Добрий вечір. Оксан, я знаю, що це важко. От звикнути до того, не знаю, чи звикли ви, до того, що все говориться про батька в минулому. Був, писав, будував, любив. Звиклося вже? Ні. Ну, я не знаю, але, напевно, до цього неможливо звикнути. Тому що батько настільки світлий художник і настільки цікава людина, що в минулому був, воно для мене особисто не сприймається. Я, подумки, все одно звертаюся до нього, згадую, спілкуюсь, і немає такого відчуття, що був. Угу. Є. Бо ми сьогодні будемо говорити про нього і як про митця, як про людину. А от ти, донечка, яка у нас зараз у студії, от батьком, яким він був, все одно говориться це слово? Ну, перше, це любов. Те, що було в нас в родині, як жили батьки і як вони ставилися і до мене, і до мого брата. Це любов, це розуміння і підтримка. Угу. Він не був авторитарним. Це була радість, це був сміх. Це постійно, коли батько приходив додому, він розповідав про щось нове, про щось цікаве. Це філософські розмови. Він ніколи не сюсюкав з дітьми, як от не сприймав як якихось маленьких. Це були абсолютно вільні розмови, як однієї іншої людини. Він завжди казав, що дитина – це така сама людина, як і ти. Ну, трошки менше досвіду. Ти знаєш, я пригадую, ну теж, коли я спілкувалася, я ще була в тих майстернях біля Вічного вогню, тоді спілкувалася з Миколою, і він казав, що якщо людина прийшла у цей світ, значить, це було потрібно. І він казав такі слова, що, от я їх дуже запам'ятала, вважається, давно вже було, але він казав, що якщо людина прийшла в світ, значить, це було комусь потрібно, і дуже важливо не зруйнувати. Дуже важливо своєю роботою внести оту більшу гармонію в цей світ, який є. І він ще сказав, що ну, так само, як природа, треба працювати, як природа, як пташка літає, як річка тече, як квітка росте. Оці слова я просто запам'ятала на все життя. Якщо говорити про нього як про митця, то можна виокремити таких 2 види мистецтва, та, в яких він дуже потужний був. Це скульптура і це живопис. Ну, це не мій погляд. Зараз Оксана ще скаже свою думку. І те, що я пообіцяла, от архівні інтерв'ю, які ми зараз от почуємо, його думку, як він себе сприймав, як скульптора, як живопис. Для тебе це буде нове, ти це не бачила. От цікаво. Сьогодні так, хочу, щоб ти теж це почула. Художник не може поділити себе на окрему якусь. Є такі художники, що займаються тільки графікою, тільки живописом, тільки скульптурою. Але так склалося у мене життя, що я займався різними видами
І саме життя вимагало від мене того. І тому довелося займатися, скажімо, скульптурою, тому що треба було на хліб заробляти. Живопис – то така річ, коли ти робиш для душі. Я не сподівався, що ті роботи будуть цікавити ще когось, крім мене. І от зараз запитання як до дочки, і як до мистецтвознавця, та? Якщо охарактеризувати художника Миколу Мазура, це ж таки хто він? Ну, перше, як до дочки. Ми жартували часто, що брат – скульптор, матір – графік, а батько у нас художник, в широкому сенсі того слова. Тому що він займався композицією глобально. І не було для нього проблеми проявити цю композицію чи то в живописі, чи то в графіці. Він займався графікою, він займався скульптурою, металом. І не маючи спеціальної освіти, як скульптора, бо він закінчив живописний факультет училища. В Одесі? Так, в Одеському художньому училищі. Він досліджував форму, він досліджував гармонію і створював ці речі. Він займався архітектурою. Про це мало відомо, але був такий період, коли він працював в Єкатеринбурзі, в Росії, це ще в 90-ті роки, бо тут не було заробітків, і так склалося, йому довелось там працювати. І є будинок, побудований за його проєктом. Треба ось якусь фотографію було Немає. Знайти. Немає? Ну, на жаль, десь були, але… А це який житловий, чи це щось? Президентський палац в Єкатеринбурзі. Ох, нічого собі. В нього було бюро архітектурне, він робив ескізи, а архітектори за тими ескізами креслили, і в результаті побудований є. Дуже цікаво. Так, от, він дуже багатогранна особистість. Постійна самоосвіта, постійне самовдосконалення, і через це він, це дійсно, він не відокремлював, не розмежовував мистецтво. Це глобальна композиція, яка основана на загальній світовій гармонії, яку досліджував. Ми зараз сьогодні згадуємо про Миколу Мазура і Оксана Мазур, його дочка, сьогодні у мене в гостях. Я зараз пропоную подивитися сюжет, в який увійшли його картини. Просто поринути от в ту палітру, яка, мені здається, властива тільки Миколу Мазуру. Знаєш, Оксана, я так от дивлюся, такі епічні сюжети просто, вони захоплюють, і біля таких картин треба стояти довго. Треба дійсно зрозуміти оце усвідомлення себе, він, мені здається, в цих картинах усвідомлював себе, в першу чергу, себе і своє життя. От, і дуже вражає колористика, дуже багато червоного, чорного, синього. Про що це говорить? Перше, що батьки, коли почали займатися живописом, і, ну, матір – графікою, батько – живописом, але це був такий творчий симбіоз постійний. Вони шукали опору для себе. Тобто вони відмовилися від соцреалізму абсолютно. І це був постійний пошук себе в мистецтві. І те, до чого вони звернулися, це витоки народного мистецтва. Це Поділля. Батько, коли переїхав сюди на Хмельниччину, його дуже вразила колористика Поділля. Бо він ріс в степу на Кубані. Дитинство там прийшло. Потім він ж народився на Кубані, потім Нова Каховка. Потім Нова Каховка, потім Одеса. І це
регіон зовсім іншим кольором, зовсім іншим сприйняттям. Я пригадував степи, кавуни, гарбузи, спека. Вигорівші трави, вицвівше небо, там все таке тепле. А тут зовсім разом... інше, тут чорна земля, тут насичений кольор, насичений зелений. І те, як воно відбувалося в народному мистецтві Поділля, тут теж кольори не такі, як на сході, не такі, як на півдні. Тут верети ці яскраві, темна лілля, воно все перегукується, тому що те, що воно коло людини, воно впливає на те, що людина творить. І колористика взята з народної творчості, з Поділля, але вона переосмислена і втілена в свої образи, тому що головне в батька було завжди це ідея. І ідея шукає форми свого вияву, свою прояву вона шукає. А чого варта тільки та картина «Доля»? Та бабуся, та веретено ззаду несе, а в тому веретені усе. Тобто просто. Та. Подільські баби з веретами, тут часто над ними насміхалися, з парашутами баби. Та я пам'ятаю, що наші часи теж бабусі так ходили. Але ці баби, вони вигодували не одне покоління міщан. Подоль хмельничан. Знаєш, що пригадую, він розповідав, що мріяв бути художником з дитинства, і що бабуся продавала яйця, аби купити йому олівці. От він мені про це розповідав. Я зараз хочу, звичайно, в одній програмі ми не зможемо охопити ціле життя Миколи Івановича, але якісь такі вкраплення ми спробуємо зробити. Я, коли з ним познайомилась, оце 96-й рік, вже так більш тісно, то якраз в той період він разом з Богданом робили пам'ятник Янголу Скорботи. І я його запитала про цей образ, і у нього було своє бачення і своя відповідь на це запитання. Ми зараз його також можемо почути. Я роздивляюсь цю ситуацію таким чином. Відбулось з нашою державою, яка народилась, щойно народилась, і яка до того народження пройшла колосальний, тяжкий шлях. Цей пам'ятник присвячений історії і присвячений майбутньому. Справа в тому, що все, що відбувалось, голодомор, потім розстріли, ці репресії, знищення, маса знищено неповинних людей, ні в чому неповинних абсолютно. І для того, щоб то все лишилось в пам'яті, зафіксувати той момент, і для того, щоб то не повторилося більше, мені здавалося, що було б добре зробити якусь річ, яка б прийшла як символ примирення. І шукаючи форму, я подумав, що разом з сином, бо то є співавторська робота, ми прийшли до висновку, що треба робити якусь річ, яка б конкретно не указувала на те, що відбулася та трагедія, але якби вона була направлена на те, щоб припинити ті всі речі. І оскільки все, що пов'язано з Всесвітом, воно пов'язано якби з Божою волею, з вищою проявою волі Творця, і ангел – це є посланник Божого Духу. Це є символ примирення, символ єдності. До нього може звернутися кожен, до якої би релігії він не належав. І що б він не переживав в своєму житті, і як би він не ставився до різних подій. А те, що цей ангел сходить з неба до нас, бо він йде по нахильній площині, і те, що він спирається на тонесенький хрест, який уходить в небо, то символ спирання на віру. Тільки віра може дати можливість людині жити в цьому світі спокійно. Тільки вона може дати йому надію на майбутнє. І тільки завдяки їй можна утримати і пережити ті всі злами, бурі, ті всі нещастя, які випадають на долю людей. Знаєш, таке відчуття, що він зараз отут з нами сидить, та? І абсолютно. Нам оце зараз все розповідає, що немає, не було тих от назад скільки років, там більше 20. Він говорив про віру, Микола говорив про віру, а в що вірив от він сам? Батько не був релігійною людиною, хоча він
перечитав Біблію, дуже добре знав. Він читав і книжки інших, він вивчав інші вчення, йому було цікаво. З релігієзнавства, так? Ну, з релігії і по індуїзму, і інші релігії світу. Він цікавився тим, бо це пошук шляху. І все-таки він вірив, що є Бог, є вища сила. Вже як хто його назве, це особисті питання. Але релігія художника – це мистецтво. Це щира творчість і відповідність того, що ти робиш, вищі ідеї. І якщо воно гармонійне, якщо воно зроблене за законами Божими, за законами природи, то воно буде життєздатним. І кожен твір – це медитація, це молитва і це сповідь. Я знаю, що останні роки, буквально він вже хворів, але він застав ще період Майдану, він застав період анексії Криму, він застав початок війни. І Микола Мазур у цей період, як митець і як людина, от ми зараз, до речі, от до анексії Криму, мені здається, та, оця картина «Стіна» або «Крим» її називають. Вона написана, намальована була до того, як була анексія Криму. Серйозно? Так. Це за кілька місяців. Це якесь пророчість? Абсолютно. Батько сам був настільки вражений, що воно так відбулося. Тому що він дуже глибоко переживав ті події на Майдані. І казав, що якби я мав здоров'я, якби я був молодим, напевно, я був би там. Я був би серед тих хлопців. Зараз бачимо його картини того періоду, так? Так, це графіка, це дуже швидкі малюнки. За мотивами того, що відбувалося. Він спостерігав, він переживав, він переймався і дуже сильно його це вразило. Бо ті сподівання, як він казав у 96-му році, що в нас молода держава, ми народилися, ми справдились. Насправді виявилося, що держава ще не має її. Вона ще в періоді творення, і причому ці криваві події, всі раділи, що Україна здобула незалежність без крові. І тут раптом пішло пізніше. Пролилася ця кров невинна, яка не повинно було цього бути взагалі. Це нонсенс. Це загибель мирних, молодих людей, які мали би жити, творити щось для цієї держави, щось реалізовувати, якісь свої задуми, а раптом це все руйнується. І руйнується в мирній державі. Починається війна, це злам дуже сильний. Батька це дійсно вражало. Він і день, і ніч він малював. І ця серія графіки, яка з'явилася, якраз його такі останні твори. Ось. А з Кримом ця стіна з'явилась так, якби побіжно. Потім, коли він переглядав ці ескізи, бо це ескізи були, це все були створені ескізи до майбутніх творів. Каже, дивись, люди відгороджені, стіна, яка відгородила від моря. Стіна, яка перерізала державу, що лишилися по цей бік. Дуже цікаві образи. Ну, ми, ті люди, які ходять вулицями міста, звичайно, особливо з дітками, та усі вони звертають увагу і знають, більшість знає про те, що ті такі просторові скульптури, які зараз от є, що це Микола Мазур їх зробив. Ти коли була маленька, ти також лазила по ним, як ти їх сприймала, ти знала, що це батько це створив чи ні? Ну, звичайно, це ж створилося все в родині, і як це не знати, що це батько робить. Ну, він робив іграшки для дітей, робив їх такі, як би він робив для своїх дітей. Оце ми, до речі, бачимо в Торчермет, теж коли ще початкові. Так, коли це ще 11 років життя серед металобрухту. Це була на той час взагалі унікальна річ, тому що, я не знаю, до речі, я не цікавилась, як взагалі у світі, в Україні на той час це взагалі було вперше. З металобрухту зробити такі дійсно шедевральні речі для малечі, я вже заговорила віршами. От, і Микола також ділився своїми спогадами, як він потрапив туди на вторчермет, і як він це все побачив, я хочу, щоб ти також це послухала і наші глядачі. Я попав на вторчермет. Так. І то
дивна, абсолютно для мене незрозуміла і на перший погляд якась абсурдна ситуація. Я відчув себе серед речей, які колись жили, думали, щось робили, творили, вони були гармонійні, вони були нормальні, і раптом перед тобою така колосальна гора якихось речей, які ніби віджили і покинуті. На вас це враження таке? Це схоже щось на апокаліпсис, на цвинтар колосальний. Це треба просто уявляти і бачити це все. І роздивляючись ту всю гору, і не одну, а тисячі речей, покинутих людьми, мені здавалося, що якби взяти ті всі речі, вони живуть ще якимось іншим життям, що вони можуть жити, що вони наділені, в них ще є життя. І я звідти їх витягнув і почав компонувати. Знаєш, Оксана, переглядаючи ці матеріали, я просто подумала, боже, ну от як людина говорить про ті речі, які дуже давно віджили, це металобрухт, а він говорить про, як про щось дійсно живе, яке жило своїм життям, він до усього так ставився? Ну так, до всього, до паперу, до фарб, до... Це все наділено емоціями, своїм життям, своєю психологією. І його треба зрозуміти і дати йому можливість жити далі. Це була його філософія. Він досить часто, ну, багато років присвятив педагогіці. Та? Він і починав тут у нас в художній школі, потім був і директором школи, а потім ще дуже довгий період був і Хмельницький університет наш. От, цікаву річ, от, перед програмою я дізналася, що він, перебуваючи на посаді директора художньої школи, буквально там у 25-річному віці, випустив якийсь підручник, розкажи. Коли батьки прийшли викладати, вони обоє були спершу вчителями, потім батько став директором художньої школи. Якби все викладання ведеться за певною системою, за програмами. І їх, вони спершу працювали за тими програмами, які були надані. Які були на той час. Угу. Але вони бачили, що вони недосконалі. Те, з чим батько не міг миритися, це недосконалість. Угу. Він завжди собі створював, мама казала, проблеми. Якщо немає проблеми, то ти її собі зробиш. Що треба її виправити, треба ці помилки знайти, зробити краще. Якщо ти бачиш, як зробити краще, то цим треба займатися. І батько почав переписувати ці програми. Він розробив серію завдань для дітей, він досліджував композицію, потім це викладання, воно перенеслося в університет. Там вже трохи воно трансформувалося, по-іншому для інших дітей, для старших дітей. Ця програма була затверджена міністерством? Так, ця програма, вона пішла, тоді ж не можна було просто так склав програму, за нею працюєш. Це проходить затвердження в міністерстві. Це зараз теж так? Ну, зараз теж, ну, це якби нормально. Звичайна міністерство ситуація. Затвердило, так? Міністерство Радянського Союзу, це в Москві, затвердили цю програму. І мало того, була конференція, на якій виступав батько, і його багато хто сприймав як майбутнього міністра освіти. Навіть так? Ну, є фото таке, там всі директора шкіл, угу, з України, і підписи ставили, свої підписи, побажання, ну як, на згадку, угу, майбутньому міністру освіти. Він був хлопець, ну що таке 25 років, коли там дядьки там по 50, по 60 років, дорослі, мудрі, угу, педагоги. І вони слухали цього хлопця, який їм розказував, як треба вчити дітей. І ці програми, вони були, напевно, кращими, тому що їх за ними пішли. І далі вчили, І далі в багатьох школах вони були впроваджені, і від собі Радянський Союз, величезна держава, там більшості шкіл, угу, почали викладання за тими програмами. Ну, люди, які не знали Миколу, але стикалися там чи на виставках, чи як з педагогом, здавалося, що він така серйозна людина, не публічна, до речі. От, але також під час інтерв'ю от, цієї програми «Понеділок, день як день», я його запитала, ну, одну таку цікаву, ну, просто елементарну побутову річ, і що він відповів, я теж хочу, щоб ми наостанок нашої програми, щоб все ж таки у нас залишився от такий світлий спогад про нього з усмішкою, як він розповів про одну цікаву річ. Слухаємо. Так,
Скажіть, будь ласка, у господарстві вам доводилось ліпити, ну, скажімо, вареники, щось таке? Пробував колись ми з сином, нам дружина дала таке завдання зробити вареники, але ми чомусь замість вареників зліпили мишей. У нас не вийшли вареники, тому подоліпували їм там хвостики. Покидали, коли вони закипіли і повспливали, то вони були схожі на мишей. Бо то все з вишнями, до речі, вони сині і просвічувалися така була. Ти посміхаєш, ти знав про цей випадок, так? Та знала, так. Да. Батько розповідав. Це наша сімейна легенда. Багато було жартів. Взагалі, от... дуже весела людина був. Насправді, насправді, так. Да. У нас час програми підбіг просто до кінця, і я просто хочу тобі подякувати за те, що ти сьогодні прийшла під абажур, за те, що ми згадали Миколу Івановича Мазура. Він з нами, він є, він був і він буде. От. І ті люди, які його знали, вони завжди про нього дійсно пам'ятають і цінують те, що він зробив в мистецтві. Дякую тобі дуже. Дякую. Ну і я дякую нашим глядачам, звичайно, світла пам'ять Миколи Івановича Мазуру. Він говорив про те, що завдання мистецтва – це дати людям надію. Надію на те, що життя буде кращим. Надію на те, що потрібно жити. З цим я і хочу завершити нашу розмову. До побачення.